фельдшерська бригада повернулась з виклику. У привіду виклика була порушена свідомість, але людина дихала. Ми приїхали на місце виклику, це було гостре порушення мозкового кровообігу. Ми надали допомогу згідно нашого протоколу і безпосередньо транспортували людину в лікувальний заклад. За словами Юлії, у їхньої фельдшерської бригади в середньому 7-8 викликів за добу. Лікарські бригади, куди входить безпосередньо лікар, фельдшер і водій. Є фельдшерські бригади, куди входить два фельдшера і водій. Є парамедичні бригади, які входить і або парамедик, або фельдшер і водій. З січня в організації роботи бригад екстреної медичної допомоги відбули зміни. Вони виїжджають тільки на критичні та екстрені виклики, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. До критичних викликів відносяться виклики, які в кожну секунду може дати зупинку кровообігу. Людина може не дихати, людина може бути без свідомості. Бригада має виїхати негайно і до місця події має заїхати за 10 хвилин. Незважаючи, чи це місто, чи це село. Що ж таке екстрені виклики? Це інфаркти, інсульти. І на такі виклики бригади мають доїздити за 20 хвилин. За словами Лариси Чубенко, гіпертонічний криз, підвищена температура без порушення дихання чи втрати свідомості не є приводом для екстреного виїзду бригади екстреної медичної допомоги. На такі виклики можуть виїхати бригади, але доїзд до даного місця події може складати до 2, а то й до 3 годин. Виклик, якщо він не екстрений, він переформатується на лікаря-консультанта. Олена Станіславівна – лікарка-консультантка. Хворий дзвонить нам, ми з ними спілкуємося, виясняємо, визначаємося, що з ним, як, і радимо йому, розказуємо, назначаємо таке йому лікування. Тобто по лікуванню на даний момент у нас буває в середньому 100, 110, 115 викликів. За добу ми обслуговуємо, надаємо консультацію. Диспетчерка Олена Мотивила розповідає, влітку більшість викликів через проблеми з серцем, тиск, втрату свідомості. В середньому 60-80 викликів ми обслуговуємо, крім консультацій. В кожній зміні в нас 9 диспетчерів, 2 лікаря-консультанта і старший лікар, який з нами чергує протягом доби. На Хмельниччині 99 бригад екстреної медичної допомоги цілодобово надають допомогу, каже Лариса Чубенко. В середньому на день було, зокрема, ковідних викликів по 100, по 200 викликів. На сьогоднішній день це 2-3 виклики на добу. Раніше, в 2020 році, кількість викликів сягала до 800. Зараз в середньому, як і в ковід, так і зараз 500-600 викликів на середньому на добу по центру. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.